речі, Ніна Панянка за вами полече. У ці дні на вулицях Приморська можна було почути мову різних народів, які живуть в Україні. Представники польського товариства Запоріжжя – часті гості фестивалю «Ми українські». Состав от немножко у нас молодий состав в этом году. А участвуємо ми не перший раз, нам уже 20 лет в обществу Полонія, і ми гордимося этим. Фестиваль започаткували ще у 90-х для збереження та розвитку національних культур у Приморському районі. Згодом до участі у заході почали долучатися національне товариство з інших регіонів. У 2000-му фестиваль отримав статус всеукраїнського. Хотілося б відмітити, що за положенням фестиваль має відбуватися раз на 2 роки. Але в минулому році настільки було гарно організовано і проведено захід, що депутатський корпус пішов на зустріч і профінансував проведення фестивалю і в цьому році. Тому дуже гарно, дякуємо всім. І сьогодні ви побачите багато цікавих виступів, багато цікавих колоритних особистостей. Все це є фестиваль «Ми українські». Представники національних делегацій пройшлись вулицями Приморська. На 21-й, за рахунком фестиваль, приїхало понад 500 учасників з 6 областей. Саме місто Приморськ сьогодні стає інтернаціональним центром нашої Запорізької області. Бо фестиваль «Ми українські», який вже став візитівкою цього міста, він збирає людей різних національностей, які себе відчувають, які є українцями, які по-справжньому зберігають свою культуру і збагачують українську культуру. Тому мені дуже приємно сьогодні знову відчути цей настрій і разом з людьми, які доєдналися до цього фестивалю, пройти колоною і взяти участь у фестивалі. На другий день фестивалю «Ми українські» учасники виїхали до населених пунктів Запорізького краю, де провели творчі зустрічі, круглі столи з представниками громад та національними спільнотами. Мы хотим сохранить этот праздник, этот фестиваль, потому что он знак объединения и единения граждан Украины из разных национальностей и этностей. Я думаю, что мы можем, потому что мы, как есть, украинские. Дмитро Злочевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Приморськ, ТВ5.